то як прийшли більшовики в 39-му році, то я з одним ще старшим від себе хлопцем, таким Гриць Перцович, пішли до Коломиї дивитися, як все виглядають ці браття, що прийшли. Прийшли ми до Коломиї, то мені той Василь розповідав, що там дуже багато, що дуже розкішно живуть, що файні люди. То я прийшов, якраз ми прийшли, то застав тут у Коломиї, де тепер пам'ятник Шевченка, застав, що стоїть танк, на танку стоїть політрук і промовляє до людей. То я подивився на того політрука і на тих солдат кругом. То я бачив перед тим, недавно я бачив польських солдат. То було гарно, розумієте, чисто одіті, в гарному, розумієте, військовому строї. То жовнір виглядав дійсно на жовніра. А я подивився, то замазані шмираки, і це сама без ніякої агітації, як я подивився, як ці люди виглядають, я зрозумів, що це зовсім те, що мені Василь говорив, брехня, що це щось зовсім інше.